Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Далі про найважливіше. Чому жінка вкоротила віку перехожим просто посеред вулиці? Через що син вбив рідного батька та покалічив брата? Та як черговий раз ошукали пенсіонерку? В Одесі вулична перепалка закінчилася стріляниною та смертю. Вночі на одній з вулиць міста чоловіки почали конфліктувати з перехожою. Жінка ж відразу почала діяти, дістала зброю та вистрелила одному з незнайомців у груди. 21-річний хлопець помер до прибуття медиків. Після скоєного підозрювана втекла, її знайшли у найближчій крамниці. У жінки вилучили зброю та набої. У відділенні поліції затримана розповіла, що хотіла злякати незнайомців і вбила перехожого випадково. Жінка додала, що не відразу повірила у вбивство. Дії фігурантки слідчі кваліфікували як умисне вбивство і оголосили про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне жінці загрожує до 15 років позбавлення волі. А от в Одеській області ще одна жінка безжально вбила свого чоловіка, розбивши йому голову сокирою. 56-річна підозрювана настільки зненавиділа чоловіка, з яким прожила все життя і виховала трьох спільних дітей, що не знайшла іншого способу позбутися його присутності, як просто вбити. Вона все продумала заздалегідь. Придбавши дві пляшки горілки, зловмисниця напоїла потерпілого, дочекалася, коли він засне, а тоді розбила йому сокирою голову. Замотала в ковдру і поночі на тачці вивезла на сусідню земельну ділянку. Скривавлене тіло односельця виявив вранці власник обійстя, сповістив про це в поліцію. Громадянка не стала приховувати своєї провини і заявила, помстилась нелюбу за всі образи, що заподіяв впродовж життя. За даним фактом, під процесуальним керівництвом Бориславської прокуратури відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, як умисне вбивство. Фігурантку затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і загрожує до 15 років позбавлення волі. Аби збагатитися у сумах, зловмисник, використавши відому шахрайську схему з онуком, який нібито когось побив та потрапив до поліції, домігся того, що змусив 82-річну сумчанку віддати йому 26 тисяч гривень та 500 доларів США. До Сумського районного управління поліції з заявою про злочин звернулася 82-річна жінка. Правоохоронцям, які прибули на виклик, потерпіла розповіла, що їй на стаціонарний телефон зателефонував невідомий, який назвався сином її племінника, та сказав, що він вдарив незнайомого хлопця, який впав та втратив свідомість. Тепер задля уникнення кримінальної відповідальності треба зібрати велику суму та передати гроші його батькам на лікування сина. Жінка повірила зловмиснику і, зібравши всі гроші, що відкладала, так мовити, на смерть, віддала їх невідомому чоловікові, який прийшов до неї додому буквально через півгодини після дзвінка. Згодом, опанувавши себе, пенсіонерка зателефонувала родичці та у розмові з нею з'ясувала, що втрапила у пастку до шахраїв. За фактом шахрайства у поліції відкрили кримінальне провадження та розпочали пошуки зловмисника. Шановні громадяни, вкотре застерігаємо вас від чинення необдуманих кроків. Якщо вас співрозмовник заводить мову про родичів, які начебто спричинили чи потрапили в ДТП, перебувають в поліції чи потребують негайного лікування і для їх порятунку необхідні значні суми грошей, пам'ятайте, що ви спілкуєтесь з шахраями. А тому обов'язково візьміть в розмові паузу, зателефонуйте рідним, з'ясуйте, чи дійсно їм потрібна ваша допомога і яка саме. В жодному разі не піддавайтесь паніці, будьте пильними і не дайте себе ошукати. До поліції Запоріжжя звернувся чоловік з повідомленням про те, що виявив свого 87-річного батька зі слідами безжалісної насильницької смерті. Руки та ноги старенького були зв'язані. З будинку зникли грошові кошти в розмірі 600 гривень, пістолет, мобільний телефон. В ході розслідування встановили та затримали чоловіків, які жорстоко знущалися над стареньким. З автомобілів злочинців вилучено викрадений пістолет, а також особисті речі потерпілого. Наразі тривають слідчі дії. Сварка через м'ясо та алкоголь. Такою була причина вбивства на Тернопільщині. Житель одного із сіл з ножем напав на рідного батька та брата. Конфлікт між родичами виник під час вечері.
Батько та брат відмовились ділитись із членом сім'ї м'ясом. Це дуже розділило чоловіка, і він схопив ніж та вдарив ним батька у груди. За тата заступився старший син, проте не зміг нічого зробити. Нападник ножицями вдарив його в обличчя та втік з хати. Про свій вчинок він одразу розповів сусідові. Односельчанин вирішив переконатися в почутому. Зайшовши на подвір'я, виявив бездиханне тіло пенсіонера, а поруч сина, який стікав кров'ю. Проте медики констатували лише смерть 61-річного чоловіка. Іншого пораненого госпіталізували до реанімаційного відділення. На даний момент брат перебуває в реанімаційному відділенні. За його здоров'я борються лікарі. Підозрений втік з місця події та перебував в одному із закинутих приміщень села Верещаки, де було його і виявлено оперативними працівниками. Дану особу було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Оголошено повідомлення про підозру вчинення злочину, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. На даний момент вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Тернополі чоловік випав з вікна власної квартири. При огляді тіла правоохоронці виявили сліди насильницької смерті. З грудей загиблого стирчав ніж. Як з'ясувалося, 54-річний загиблий вискочив зі своєї квартири, яка знаходилась на 5-му поверсі. Він мав проблеми з здоров'ям та перебував на обліку в психоневрологічній лікарні. На момент нещастя в квартирі перебувала ще мама загиблого. Жінка стверджує, що її син уже не вперше намагався покінчити з життям, проте цей раз став фатальним. Даний факт працівники поліції кваліфікують як самогубство. Триває слідство. МОЗ звинувачують у придбанні захисного одягу для медиків за завищеною вартістю. Збитку оцінюють у понад 12 мільйонів гривень. Слідчі управління розслідувань корупційних злочинів та оперативники Нацполіції викрили шахрайську схему розкрадання бюджетних коштів у МОЗ. Оперативники провели санкціоновані обшуки у приміщеннях Міністерства охорони здоров'я. У ньому вилучили документи та інформацію, що мають докази для подальшого розслідування. Кримінальне провадження розслідується за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетні до даної злочинної схеми. Елітний коньяк, віскі та горілка – недорого. На Вінниччині викрили склад з фальсифікатом на півмільйона гривень. Близько 1500 літрів алкоголю вже були розфасовані у пляшки елітних брендів. Горілку, коньяк та віскі сумнівної якості ось-ось мали розвести по крамницях різних регіонів України. Але завадили такому бізнесу прикордонники з правоохоронцями. Наразі триває розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини незаконної діяльності у сфері обігу підакцизних товарів. Фальсифікована алкогольна продукція мала надійти в торгові точки у різні регіони України. В Одесі 21-річний юнак хотів збагатитися за допомогою наркотиків. Наркозлочинну діяльність молодик розгорнув в орендованій квартирі. Заборонені речовини він отримував поштою, розфасовував їх, щоб в подальшому збути шляхом так званих закладок на вулицях обласного центру. Під час обшуку правоохоронці виявили амфетамін, PVP-сіль, канабіс, ваги, пакувальний матеріал, чорнові записи, мобільні телефони, банківські картки, грошові кошти та інші речові докази. Слідчі кваліфікували його дії за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Нині він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. За скоєння йому загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Зламали замок та вдерлися до квартири. Злодії проникли до квартири в Києві та викрали золоті прикраси та грошові кошти. Затримали на гарячому 5 чоловіків. Один із них – уроджений з Кавказького регіону. Більшість із них вже притягувались до кримінальної відповідальності за майнові злочини. У ході проведення обшуку вилучено викрадені речі з останньої квартирної крадіжки, а також знаряддя вчинення злочину. Злодіям уже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України з обранням міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На столичній оболоні правоохоронці затримали 43-річного киянина, який застрелив свою співмешканку. На місці події правоохоронці встановили, що чоловік та жінка спільно розпивали алкогольні напої і вирішили розважитись за допомогою зброї. Чоловік приставив до голови потерпілої травматичний пістолет і вистрелив її в потилицю. Під час надання невідкладної медичної допомоги 37-річна потерпіла померла. Співробітники поліції вилучили зброю та затримали 43-річного киянина у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відділом Оболонського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Санкція даної статті передбачає до 15 років позбавлення волі. У Дніпрі 29-річний іноземець обікрав довірливу літню жінку. Чоловік під'їхав на автомобілі до пенсіонерки та запропонував їй придбати кухонний посуд. Шляхом обману він проник до квартири потерпілої, а коли жінка відволіклась, викрав 15 тисяч гривень і втік. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Поліція Дніпра звертається до літніх людей бути пильними та обачливими, не заводити розмови з невідомими особами, тим паче пускати їх до своїх осель. Чернівецькі школярі у малюнках відобразили своє бачення правопорушень відносно дітей. Вони спробували через малюнки передати власне сприйняття злочинів. Таким чином поліцейські разом з підлітками вкотре привертають увагу суспільства до важливості створення безпечного дитячого середовища. Своїми роботами вони закликають дорослих і дітей вирішувати непорозуміння за допомогою спілкування, а не фізичної сили. Поліцейські в Чернівецькій області долучатимуть до таких творчих заходів учнів інших навчальних закладів для формування у суспільстві нетерпимого ставлення до вчинення злочинів відносно дітей. В сім'ї дитина пізнає, як взаємодіяти з іншими людьми, як ставитися до себе та оточуючих, як упоратися з проблемами та труднощами. Тому основа спілкування в сім'ї – доброзичливість та довірливі стосунки. Не карайте своїх дітей через те, що у вас поганий настрій. Більше розмовляйте з дитиною. Намагайтеся встановити довірливі відносини, цікавтеся її життям та діліться з нею секретами. Не сваріть дитину, якщо вона зробила щось неправильно, а краще поясніть, як чинити в тій чи іншій ситуації. Та просто любіть своїх дітей. Якщо ваша дитина не відчуватиме, що ваш дім і її теж, вона зробить своїм домом вулицю. На цьому це все. Зустрінемось рівно через тиждень. Бережіть себе та один одного.